Нове високоінтелектуальне обладнання отримав перинатальний центр обласної лікарні. Прилади дадуть можливість виходжувати дітей у нестандартних ситуаціях та знизять ризик смертності. Комплекс складає з 10 одиниць, і кожна відповідає за щось своє. Тобто інкубатор створює умови, дихальний апарат дихає за дитину, є інфузійні системи, які забезпечують харчування дитині, інфузійну терапію, системи для моніторингу стану дитини, прийняття лікарями рішень. Серед обладнання можна виділити відкритий інкубатор для виходження новонароджених, який вже використовують у роботі. Він вимірює та контролює низку показників – пульс, сатурація, температура, артеріальний тиск та багато іншого. Тут гріє інфрачервоним обігрівачем, дитина гріється безпосередньо. І на табло, бачите, задана температура дитини 36,6. І він гріє автоматично і вибирає сам, яким рівнем тепла. І тут ми можемо здійснювати догляд за дитиною. Інкубатори зберігають дані дитини 72 години, що дає можливість провести персоналу аналіз. Сумарна вартість 10 японсько-американських приладів сягає понад 4 мільйони гривень. Цей проект був започаткований ще восени минулого року. Це спільний проект за ініціативою Асоціації неонатологів України і Великобританської компанії. Зараз ми дійшли до того, що забезпечуємо всього 10 лікарень, 10 регіонів України, в тому числі і Кіровоградську область, Кіровоградську обласну лікарню реанімаційним обладнанням. Персонал постійно опановує нові прилади та підвищує кваліфікацію. Така компетенція дає змогу виходжувати дітей з вагою навіть 500 грамів. Припустимо, медсестру, яка працює в іншому відділенні, то її сюди привезти, вона не буде знати, що тут робити, а медсестру з цього відділення може працювати в іншому без проблем. Раніше не виходило дітей менше кілограма, а тепер вже, бачите, 600-700 грам. Техніка почала вже показувати позитивні результати, кажуть фахівці. Надається допомога всім діткам, народженим після 22 тижнів гестації та 500 грам народження. У нас в цей рік є невеличкі досягнення, це 600 грам, які в нас вдалося виходити. А зараз дівчинка ще перебуває у нас в відділенні, отримує кисневу терапію, але на даний момент вона вже 2800 важить і дихає самостійно з невеличкою дотацією кисню. Щороку смертність новонароджених в Україні знижується на 1,2%. Це завдяки високій кваліфікації лікарів та сучасному обладнанню, констатують медики. Дуже багато передчасно народжених дітей. І скільки б у нас не було такого обладнання, але, на жаль, бувають такі дні, коли його недостатньо. Сама дитяча реанімація, вона розрахована на 6 місць, але в нас буває і 9, і 8, і 10 діток таких маленьких. Це обладнання, на якому ми будемо працювати і надавати допомогу нашим дітям. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.